Студентський флешмоб у центрі столиці. Українська молодь зібрала своїх ровесників з 25 країн. Гасло акції – «Ми – серце Європи». Що хотіли показати студенти своїм флешмобом і як відреагували кияни? Дивіться. Алея Небесної Сотні – хвилина мовчання. Студенти з 20 країн Європи вшановують пам'ять загиблих. Поруч з західними гостями – випускники і українських вузів. Тут присутні українці не тільки з Києва, але й з Дніпра, з різних регіонів, Дніпро, Луцьк, Івано-Франківськ. Якщо це можливо, то ми зустрічаємося, об'єднуємося, проводимо флешмоби і показуємо свою єдність. Дуже багато тем, найважливіших для України, для європейської спільноти та взагалі для безпеки наших країн, розкрилися під час нашого заходу. Усі студенти – учасники конференції, яку раз на рік проводить міжнародна молодіжна організація в одній з європейських держав. На ній обговорюють питання безпеки та дискутують на теми європейських цінностей. Цьогоріч обрали Україну. Зараз, після 3 років Революції Гідності, ми приїхали до Києва для того, щоб знову вшанувати пам'ять 3 років Євромайдану і пам'ять тих людей, які загинули за свободу і незалежність. Вперше в Україні студенти з Грузії. Своїми враженнями діляться з событиями. Не віриться, що після таких событий країна так швидко змогла стати на ноги. Я дуже рада за вас. Я – Європа. Студенти більше ніж 20 країн зібралися сьогодні у центрі української столиці. І ми хочемо показати, що ми єдині, що ми, у нас спільна позиція. Ось це наш флешмоб, який називається «Я Європа», який якраз висказує ту ідею, що ми всі відчуваємо себе частиною Європи. Більшість пересічних українців реагували на флешмоб позитивно. Молодцы. Мы тоже сфотографировали, да, на память. Я со многим не согласна, а то, что у нас молодежь хорошая, я могу сказать это и утвердить. Хотелось, чтобы мы шли в хорошую Европу, то есть чистую, светлую, образованную, культурную, чтобы мы эту в Европу принесли традиции своей страны. Наталя Тимуршина, Валерій Савицький, «События», канал «Україна». Студенти з 27 країн Європи вшанували хвилиною мовчання активістів, які загинули під час Революції Гідності. На алеї Героїв Небесної Сотні кожен прийшов із прапором своєї країни, аби нагадати всій Європі про жахливі події, які відбувались в центрі Києва, і про мужність простих людей, які протистояли злочинній владі.